Рашисти не дають спокою вночі. 26 липня країна-терорист нанесла ракетний удар по Одеській області. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, ракети калібр росіяни випустили із підводного човна в акваторії Чорного моря. Внаслідок влучання загинув цивільний охоронець 1979 року народження. Пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів. Знищено будівлю охорони та два автомобілі. Деталі уточнюють.